Писані з натури пейзажі, побачені у найбільш віддалених куточках російського півдня. Молода миколаївська художниця Тетяна Дердей представила на суд поціновувачів мистецтва вже третю персональну виставку. На вернісажі побували і наші кореспонденти. Дівчина малює з самого дитинства. Взявши з собою рюкзаки з фарбами та полотнами, художниця відправилась у віддалені куточки Росії. Як зізнається сама авторка експозиції, їхала писати тумани. Эти работы написаны с натуры, то есть я в этом году летом ездила на север. Вот я очень люблю холодные такие работы, я очень люблю туманы, озера, леса, и я стремилась вот к такой природе, и я искала такую природу и нашла замечательное место, называется Кинозерье. Віддалений від цивілізації озерний край, покритий густими хвойними лісами, болотистими рівнинами, луками, майже повністю покинуті людьми хатинки, старовинні дерев'яні каплички, стали ідеальним місцем для живописання. Це велика робота, це, в принципі, дослідження, тільки художественне. Вот она тоже это делает, она ездит на этюды. То есть вот в этот раз она поехала, ну, не знаю, просто уже на край мира, по большому счету. Куда дальше Архангельская область, уже только Северный Ледовитый океан. Цього разу з півдня художниця привезла 50 етюдів. Але на виставці було представлено лише частину, яку зміг вмістити зал. Каждая картина, в ней чувствуется, что какая-то душа, что человек там был, что человек проникся. На самом деле это замечательно, мне очень понравилось. Тетяна Дердей пише картини великих форматів, тому у майбутньому планує відкрити більш масштабну виставку з усіма своїми роботами. Ця ж експозиція художниці у галереї на Спаській працюватиме до 3 березня. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.